Близько 600 школярів і ліцеїстів вийшли сьогодні на прибирання парку воїнів-інтернаціоналістів. Підтримали молодих людей і приєдналися до акції народний депутат Юрій Шаповалов та представники міської влади. Ми раді тому, що ви маєте велике бажання навести лад у нашому місті. Ми вітаємо ваш юний такий порив для того, щоб наше місто стало красивіше. Я дуже радий, що така велика кількість патріотів Кременчука підтримує цю добру традицію. Дуже вдячний, що ви такі активні, ви краща молодь міста Кременчука. Слава Кременчуку! Слава Україні! Героям слава! Після офіційного старту зеленої толоки учні шкіл озброїлися граблями і пакетами для сміття. Чиновники також взяли у руки лопати, висадили в парку кущі туй та вигрібали опале листя. За словами Юрія Шаповалова, наводити чистоту пліч-о-пліч з молоддю – саме задоволення. Ну, це ж здорово. Ну, посмотрите, как вот у всех настроение, хорошая погода. Сегодня начали снова привлекать школы, училища. Это здорово. Потому что ребята совсем по-другому ценят уже чистоту, когда они сами убирают, когда они в этом принимают участие, они уже и лишний раз не бросят бумажку, лишний раз там окурок или еще что-нибудь. То есть это важно, и мне приятно с ними вместе поучаствовать. Із народним депутатом погодилися і школярі. Кажуть, прибирали парк із натхненням, адже тут вони часто відпочивають. Хороше настроєння, тому що ми в цьому місті живемо і ми повинні вбирати цей міст. Ми тут гуляємо, ми тут проводимо своє свободне час. Тому що ми за чистий міст, ми любимо чистоту, порядок. На толоці панувала справжня дружня атмосфера. Народний депутат встиг і поспілкуватися з учасниками акції, і поцікавитися справами та проблемами хлопців та дівчат. Після наполегливої праці результат видно неозброєним оком. Втомлені, але веселі прибиральники тамували голод смачною кашею із м'ясом. На цьому ми ще не закінчуємо приводити наш місто в порядок. Я приглашаю всіх кременчужан 25 апреля продовження уборки міста. Це буде суботник, тому в 10 утра прошу всіх приходити во двори. Будемо разом наводити порядок в місті.